Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе, про те, чого чекати від переговорів в Абу-Дабі, про те, куди рухають країну, що відбувається у нас всередині, і які перспективи перед Україною зараз відкриваються. Про це та інше будемо говорити з генерал-майором запасу Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю всіх, слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, Офіс президента не приховує сподівань на отримання результатів на перемовинах в Абу-Дабі. А на який саме результат сподівається Зеленський, якщо голова європейської дипломатії пані Каллас, колишня прем'єр-міністерка Естонії, каже, що Україна готова йти на складні поступки, які від неї вимагають. І, до речі, де можна почути, як ви вважаєте, перелік цих поступок? Про що мовчить Зеленський? І от чого варто чекати від цих переговорів? Тому що величезна кількість дипломатів каже, що ті умови, які здаються Зеленському, може зараз оптимальними, не факт, що сприйме українське суспільство. То про що йде мова? Ну, складно сказати, на що піде влада, аби утриматись при владі, називаємо це так. І вони ж в своїй більшості мають паспорти українські, але за своїм вихованням і за своєю свідомості точно не українці. Тому пару десятків, сотень тисяч квадратних кілометрів віддати – це для них абсолютно ні про що. Звичайно, вони це можуть подати в гарній обгорці, що ми колись їх повернемо, колись ми знову станемо в кордонах 91-го року, але це все маячня і розвод для слабкодухих. І розуміючи, що Зеленський готовий іти на поступки, аби утриматись при владі, ми мусимо розраховувати на найгірші варіанти для української спільноти. Чи сприйме це українська спільнота? Гарне питання. Дуже вміло зманіпулювала влада за останні 2 місяці в інформаційному просторі. Вони наразі відчувають себе більш-менш впевнено. І рейтинг підтримки Зеленського дещо, на жаль, піднявся. Бо в своїй більшості люди все одно ж таки думають шлунками і вірять яскравим написам на зелених парканах. Хоча навіть в ситуації, яку ми бачимо, що стосується Холодомору, певна частина спільноти так і не зрозуміла, в чому же ж провина тих, хто не справляється зі своїми функціональними обов'язками, керуючи певними процесами в державі і на рівні громад. Тому що чекати? Точно не на самого найкращого чекати. Час покаже. З урахуванням досвіду, той, що отримала свій час українська делегація під час стамбульських перемовин в 22-му році, а певні люди, які там працювали в 22-му, наразі також там є. І які ж тоді також казали, що нічого не втрачено, нічого не просрали. А як показав час, що там вони йшли тоді практично на домовленості страшні. Але тоді воля українського народу, незважаючи на бажання української влади, не співпала. Побачимо, як воно буде далі. Певна частка населення має власну точку зору, але я підкреслюю, це певна частка населення. А певна частка населення готова втратити ті території, на яких вони не живуть, і воно їм не пече. Бо певна частка українського населення все ж таки продовжує думати на рівні шлунків. Не чую. Вибачте, буквально на днях Віталій Кім, очільник Миколаївської ОВА, зробив заяву про те, що нам треба як скоріше отримати мир, і люди важливіше за території. Люди завжди важливіше за території. Але коли він каже про території, він каже, щоб віддати території фактично Донбас. Він натякає на це. Він не пропонує віддати територію своєї квартири або територію, де живе його брат. Він не пропонує якось щось своє віддати. Він вважає, що це нормально. Більше того, він обіцяє, що буде, якщо заключити мир, життя в Україні як до війни. От все стане так само. Скажіть, будь ласка, це намагання продати фатаморгану, хибну ідею,
чи це спроба протягнути як завгодно те рішення, яке потрібно сьогодні владі? Бо ми знаємо, Кімо випускають тільки по узгодженню з Офісом президента. Як тільки треба, наприклад, атакувати генерала Марченка, випускають Кіма. Потім не треба, і Кім зникає на декілька років. А зараз він дав спочатку велике інтерв'ю Наталці Мосійчук, штатному пропагандисту Офісу президента, а зараз ми бачимо, що знову з такою тезою, то влада почала прогрівати на всіх рівнях, і чи буде, наприклад, якщо припинення війни, життя в Україні таке, як до війни? Ніколи такого життя вже не буде. Треба зрозуміти, що в голові певних громадян дещо змінилось. І чи захочуть вони повертатися до тих реалій і до того здирства, яке було напередодні війни. І коли вони повернуться з фронту, вони побачать, а скільки ж накрали ті, хто керували цією війною з 22 по 26 роки. Ну, а що стосується підготовки, так, в інформаційному просторі, ви гарно використали слово, прогрівають українське суспільство до капітуляції, яку гарно підігрівають словом будь-який мир краще, ніж війна. І саме головне, цим вони намагаються прикрити свою бездіяльність, непрофесійність, а в певних моментах і підривну діяльність проти України, починаючи з 2019 року. Що можу сказати на це? А взагалі, от зараз відбулася подія, трохи відома від міжнародного блоку, повернемося до нього, коли в Черкасах трапилась трагедія, коли загинули 4 поліцейських і 1 ветеран війни. А наскільки ця історія може бути масштабована в Україні, і наскільки військові можуть, коли повернуться, не наводити лад, не прийняти участь в відбудові країни, а саме починати брати руки до зброю до рук, вибачте, для того, щоб вирішувати ті чи інші проблеми. Бо, наприклад, з тим стикалася Сербія і Хорватія після закінчення війни в Югославії, з цим стикалась Вірменія, Азербайджан, з тим стикалась Радянський Союз після Другої світової. Україна може з цим стикнутися чи не може, а вже майже стикається? Гарне питання, дякую. Що стосується того випадку, який був в Черкаській області, це якраз показує сприйняття і різні світи, ті, хто був на фронті, і ті, хто був в тилу. І, на жаль, мені дуже шкода, що ті поліцейські, що загинули, їх просто використали для досягнення певної мети проросійськи налаштованими депутатами, які були у зговорі, можливому зговорі з поліцейськими керівниками Черкаської області. Підкреслюю, можливо. Але це чітко підкреслює, що час бездіяльності українського закону закінчився. А підійшов час діяльності народного закону, і вже безпосередньо представники народу будуть в певних моментах самі вирішувати справедливість чи несправедливість дій певної влади. Бо влада загралася і зажралася. По-іншому не можна сказати. При всьому цьому влада якби і далі розвішує локшину на вуха тих, хто хоче підставляти ці вуха. До речі, друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, наскільки вирогідно те, що ситуація з використанням зброї і з тим, що у нас величезна кількість військових, коли повернеться і не побачить, по-перше, поваги до себе, гідної їх, не побачить справедливості і побачить, що відбувалося, то можуть просто-напросто спробувати взяти справедливість в свої руки. Яка вирогідність, як ви вважаєте? Це перше. І друге, наскільки це загрожує державі? Пишіть це по коментарях. Ще підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, бо все це важливо. Подивимось, як суспільство взагалі сьогодні розуміє те, що у нас попереду. Пане Сергію, після ракетно-шахедного удару росіян по Україні Зеленський заявив, що зустріч в Абу-Дабі, не по українській причині, була відтермінована на середу-четвер, і він взагалі чекав, що деескалація повинна продовжувати, поки тривають переговори. Але тим не менше це не було продовжено. Відбувся обстріл. Зеленський справді сподівається, що Путін хоче закінчити війну, і от поки триває переговори, буде займатися деескалацією. Чому замість того, щоб нанести удар у відповідь,
Зеленський лише скиглить. Де удари помсти і де блекаут, який він обіцяв? Ну, ще раз кажу, не вірте написам на зелених парканах. Зеленський багато чого обіцяв, і будь-який громадянин України, який знаходиться на території України, може вийти на вулицю і побачити, де ж ті ділися мільярди дерев, серед яких блукають українські бабусі з бабушкафонами і зустрічаються з вчителями з величезними зарплатами. Ну, це ж просто розвод лохов за сценарієм 95-го кварталу. Але, на жаль, реалії значно жорсткіші. І Зеленський в черговий раз намагається прогодувати незрозумілим світлим майбутнім і знайти винних у власній бездіяльності. Що стосується блекаутів, ну про блекаут з Москвою це взагалі була нісенітниця. І я не знаю. Так президент же обіцяв, не якийсь там хлопчик з підворотніх. Президент не обіцяв, президент читає, ту маячню, яку йому пишуть, колишні спікери проросійських, депутатів в Українській Верховній Раді. Це перше. Друге, президент вміло читає, навіть вміло вміє там грати, як актор, але президент ще не став президентом. Він далі грає роль президента і грає ті ролі, які йому пишуть. І якби ті долбодятли, що пишуть йому тексти, розумілися на певних речах, що стосуються спроможності російського ППО по захисту Москви, ну, мабуть, ніколи б вони не написали про цей блекаут. А оці 95-го кварталу понти у стилі «Аля я президент», то найстрашніше, що певні люди в це вірять. І для того, щоб його понти були виконані, треба йому спочатку відкрити книжечку, яка називається «Закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку», і хоча б прочитати статтю 11 «Обов'язки президента» і почати їх виконувати. То тоді, можливо, те, про що ми з вами говоримо, здійснилося. Я вже не кажу про суперобіцянку, про 3000 ракет «Фламінго», які мусили бути готовими на кінець попереднього року. А що, ви їх не маєте? Можливо, вони є, але ви ж знаєте, «Фламінго» на зиму улітають в теплі краї. Це проблема. Це проблема. І оце вже такі, знаєте, чорні жарти, але між тим гроші, які навіть дали Данія на виготовлення цієї чудової в лапках ракети для компанії Firepoint, вираховувалися мільярдами євро. Грошей нема, ракет нема, компанія десь щось замовкла в інформаційному просторі і пропала. І данці зараз задають питання, а де гроші, а де ракети, а де хто винен в цьому? А вже українці взагалі мовчать. Українці достатньо часто схожі, знаєте, на затуркане стадо, яке радісно мекає, коли дають йому чергову порцію зеленого планктону. Але абсолютно не хоче думати. Так от, всі повірили, але ніхто не спустився на рівень спроможності української економіки. І розповіді, що це супернові ракети, і вони начхали на закони фізики, що стосуються певних розрахунків в будівництві ракет, певна частина на це повірила. Але він же все ж не згадує. Він, знаєте, як той перднув в повітря, і безпосередньо вже не несе ніякої відповідальності. На жаль, ситуація покладається так. І пробачте за такі різкі вже фрази, але вони вже просто вже допекло. І це найбільша проблема, яка є наразі в суспільстві, що нас далі годують брехнею, якимсь світлим, незрозумілим майбутнім, і ми далі в це віримо. Ну, а що стосується перемовного процесу, ще раз кажу, там є достатньо цікаві і адекватні люди в складі цієї делегації, і їхній реальний погляд на можливий результат, він більше, ніж за себе говорить. Ніхто не вірить в позитивний результат для України. Ніхто з складу цієї делегації. Вони просто опрацьовують безпосередньо ту роль, яку відвідує їм Зеленський. І саме головне, ми ж зарані бачимо, що Зеленський вже взяв собі, знаєте, такий відвід. По-перше, це не він, це делегація. Вона домовлялася. А друге, це ж буде винесено, можливо, на референдум.
І тоді всю відповідальність за бездіяльність Зеленського і його банди візьме на себе український народ. А український народ за рахунок того, що велика частка українського роду не хоче думати критично, свято повірить про слово «мир», і при слово «перемога», яку просрали, абсолютно не буде використовуватися. Буде тільки мир. На цьому зіграють. І всі кажуть, так, ми за мир. Але ніхто не задасть питання, а хто винен в тому? Бо формулювання точки зору, що у всьому винен тільки Зеленський, неправильно з точки зору певної спільноти. У всьому винен Путін. Звичайно ж, Путін. Це ж Путін прийшов на нашу територію. А Зеленський просто хотів подивитися в очі Путіну і просто розміновував величезну кількість територій, згортав наші військові частини, згортав оборонні програми. Я вже не кажу, навіть під час війни його банда, я підкреслюю, вже прибрав слово «команда». Банда. Бо ті, хто грабують український народ, це вже не команда, це банда. Що його банда системно передавала двушечки на Москву. І ніхто ніякої відповідальності не поніс. Взагалі вже про Міндічгейт всі забули, бо ж гарна маніпуляція, коли одного непрофесіонала з задатками, знаєте, поклонника вуду прибрали і поставили іншого непрофесіонала, який дуже гарно знімає ролики, але є 100% дилетантом, що стосується питань військової розвідки. Дивіться, хочу нагадати нашим глядачам про ракету «Фламінго». Згідно анонсів, які були зроблені як президентом, так і менеджерами компанії, ця ракета повинна летіти на 3000 кілометрів, нести 1 тонну вибухівки і вироблятися 7 ракет на добу. Поясню, за місяць 210 ракет. Тому запитань дійсно все більше, і пан Сергій має рацію, коли каже, що обіцяли ж 210 ракет на добу, на місяць, вибачте, на місяць, але їх немає. Але, знаєте, наш президент постійно щось обіцяє. Ну, наприклад, зараз він каже, що можливо досягти достойного і тривалого миру. Дивіться, до того він казав, що мир буде справедливий і тривалий. До цього він казав, що мир буде після перемоги. Я навіть пам'ятаю цю фразу, що демобілізація буде тоді, коли ми переможемо Путіна. В мене тоді він в парламенті це заявив, от майже півроку тому, і тоді всі запитали: гаразд, це зрозуміло, а як ми переможемо і коли, і за рахунок чого? Відповіді немає. Скажіть, будь ласка, що таке зараз достойний мир? Ну, тому що щось таке гідне, я розумію, що таке достойний мир. Як ви думаєте, що в це вкладає наш президент і його оточення? Нічого. От не будуйте собі потужні такі сприйняття розумності і стратегічного мислення цієї зеленої банди. От взагалі, у них принцип, у них стратегія будь-яка відсутня. У них одна стратегія. Є проблема, вирішуємо. Нема проблеми, далі крадемо. Тому ніяк вони нічого не будують. Єдина можлива стратегія – це підготовка програми по маніпуляціям з суспільним сприйняттям проблем України і підготовка цього суспільства з цими проблемами до виборів. В черговий раз обіцяючи світле майбутнє і та чарівна дудочку, яку дує, Зеленський, і певна частка населення радісно за ним іде. Але мені навіть немає чого додати до цього, я погоджуюсь з тим, що ви кажете. Але дивіться, після того, як Зеленський поскиглив в прямому ефірі, Трамп заявив, що Путін дотримався слова щодо паузи в ударах по українській енергетиці. Дословно він сказав, вона була з неділі до неділі і завершилась. І вони сильно вдарили минулої ночі. Путін дотримався свого слова в цьому. Це багато, сказав президент США. Ну, по-перше, я в понеділок минулий повідомив, що почалось енергетичне перемир'я. Написав про це, зробив відео, пояснив причини, що, як, хто домовився. У відповідь позитивні блогери Банкової почали волати: ні, от зараз буде. Зеленський виступив, сказав, розвідка каже, буде удар. На наступний день про це заявив Кулеба, Олексій Кулеба, буде удар. Ударів не було. В четвер, удари були, але не по енергосистемі. В четвер виступив Трамп і заявив, що досягнено енергетичне перемир'я. І Зеленський вимушено про нього сказав. До цього він мовчав. Дивна ситуація. Чому би не сказати було зразу? Бо я про це знав, джерела, які мені сказали, про це знали, наші європейські партнери про це знали.
А Зеленський що, не знав до четверга, що вже енергетичне перемир'я? Це перше. І друге, а от про що говориться заява Трампа, і чи може вже час українському президенту зрозуміти, що світ поважає сильних та варто не обіцяти 3000 ракет, а зробити їх? Що стосується зробити, гарне питання, але для цього потрібні три фактори: час, гроші і люди, які це вміють робити. Так. Якщо завдання ставити Firepoint, то нічого не складеться. А якщо завдання ставити Південмашу або КБ-Луч, то може скластися. Але КБ-Луч і Південмаш отримують в десятки разів менше грошей на виробництво ракет, ніж це отримує безпосередньо Firepoint. Тому, якщо ви не вкладаєтесь в реальних, ті, хто це вміють робити, і вже десятиліттями доказали, що це у них складається достатньо непогано, і в певних моментах навіть під час війни у них є жирні результати, що стосуються КБ-Луч, що стосуються знищених цілей, то що ви хочете почути? А взагалі, ще раз скажу, при відсутності стратегії інформаційної боротьби за розум живця українського народу, у Зеленського проблеми вирішуються у разі їх надходження. А що стосується їхнього мовчання по енергетичному перемир'ю, ну, не хоче Володимир Олександрович подавати, що його ставить по факту, не він домовляється, а його ставить по факту, що от на тиждень ми не стріляємо, ви не стріляєте. Бо він виглядає слабким, а він не дуже хоче виглядати слабким. Так, це різні речі. І те, що безпосередньо світ сприймає сильних, ну, на жаль, для цього треба було б почитати певні часи історію, а коли йому було читати, бо під час навчання він рахувався в університеті, але займався КВНом. От і все. Диплом є, знань немає. Пане Сергію, але про ракети говорить не лише Зеленський. Лінсі Грем, сенатор і близький друзяка до Трампа, закликав самого Трампа посилити тиск на Росію і розглянути передачу Україні томагавків на фоні масштабної атаки Росії по Україні. В Україні почались просто, не знаю, фейерверк емоцій, захвати всі від його заяви. Це дуже гарна новина, да, але яка ймовірність передачі томагавків? От я почекайте, томагавків, і з чого їх запускати? Поясніть, так, будь ласка, глядачам. Бо це заява, це реальний заклик до Трампа чи імітація бурхливої діяльності сенатора-республіканця, який повинен хоч щось заявляти після того, що відбулося? Ну, дивіться, насправді українська спільнота і досі не розібралася з простими речами, і ми неодноразово це розповідали, але не всі дивляться наші етери. Частіше дивляться виступи президента України і більше йому довіряють, в черговий раз потеплюючись від того, що він від них надурив. Так от, питання в томагавках полягає в тому, що 95% американських ракет, про які ми говоримо, томагавки, це ракети морського базування. І для того, щоб їх успішно запускати, мусить бути чи підводні човни, чи ракетні есмінці типу Early Bird. Якщо цього нема, до речі, американці достатньо успішно ріжуть Early Bird на металолом, хоча б ми могли їх просто закупити по тій самій ціні металолому. І тоді б у нас було б декілька кораблів, а на борту цього корабля, в залежності від року випуску, від 64 до практично 100 ракет томагавк може знаходитися, і це реально було б серйозна така сила, з якою мусили б рахуватися. Але цього не зроблено. А що стосується наземних комплексів для пуску томагавків, то їх не просто мало, їх можна перерахувати на пальцях двох рук. І в своїй більшості вони знаходяться в Азії і розглядаються американцями як можлива протидія, в тому числі проти активності Китаю в разі його можливого нападу на Тайвань. І там кількість цих пускових достатньо обмежена. Тому відволікти українське суспільство і створити в черговий раз оманний це не є проблема.
але в цілому це не буде дотримано і ніколи не здійсниться. Ну, ми ж це вже проходили про чудо-зброю, яка здійснювалась там за рахунок F-16, за рахунок інших безпосередньо там леопардів, абрамсів, що ще там у нас було, хаймарси. Ну, в результаті це все не виконалось, тому що і воно й не могло виконатися. Військові, які знаються на основах застосування цієї зброї, на ці речі завжди дивилися скептично. Але чомусь влада будувала оце питання вундерваффе, або як українці сміються, вундервафлі, і що хтось за українців вирішить своє питання. Українська економіка спроможна вирішити питання перемоги в цій війні, але український народ не хоче вирішити питання і обирати тих, хто спроможний організувати процеси всередині країни відповідно існуючого законодавства. Насправді, все, що мусить було здійснено під час війни, було передбачено законом про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, законом про оборону, законом про Збройні Сили. І там все багато чого можна було зробити відповідним чином. Це виконано ні. То як ви хочете, щоб казка здійснилася, якщо чарівник навіть не достав свою чарівну паличку? Пане Сергію, ви зачепили питання мобілізації. Володимир Олександрович своєю волею заявив, що дав 3 завдання Федорову, новому міністру оборони: закриття неба, розібратися з питанням бусифікації, поставити крапку в невирішених питаннях щодо контрактної армії. Ну, по-перше, закриття неба. Я розумію, як виглядає це для Зеленського. Небо закрийся, раз-два. Ну, приблизно так. Але питання бусифікації, про що йде мова? Бо раніше всі офіційні особи казали, що ніякої бусифікації не існує, це російський ПСО. То президент під впливом ворожого ІПСО, чи просто нам в очі брехали? Це перше. Чи хватить вистачить знань, досвіду, компетентності та ресурсів новому міністру, щоб досягнути результату? І контрактна армія. Ну, давайте відверто. От ці пропозиції, які були, сьогодні глузують переважна більшість самих військових з тих контрактів. То про що йде мова, і чи дійсно це заява для публіки, чи це все ж таки вказівка для виконання? Що стосується контрактів в армії, це Филькіна грамота. І жодного разу держава не виконала контрактові зобов'язання, які передбачені цим контрактом. Друге, що стосується бусифікації, на жаль, є серйозні перегиби. І я навіть не буду називати це перегибами на місцях, бо на місцях це якби був один випадок. А коли це системне в багатьох місцях України, то це вже не перегиби. Це система, яка не спроможна організувати нормальну мобілізацію людей до лав Збройних сил. Чому? Тому що мобілізацією займаються суто військові, а вони займаються тому, що їм ставлять завдання. А от робота відповідно закону, там, де мусить працювати в цьому напрямку центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і взаємодії з військовими частинами, можливо б це б склалося. Але для цього президент мусив би поставити завдання щодо виконання мобілізаційного плану. А скажіть, будь ласка, у нас мобілізаційний план існує? Він є на папері, що він мусив був опрацьований президентом і разом у тісній взаємодії з Кабінетом міністрів. Він є? Нема. То як можна питати про те, що не виконується абсолютно? Тут питання до президента. Шановний Володимир Олександрович, можливо, ким шановний, точно не мною, а можливо, ви все ж таки прочитали б закон про мобілізацію і почали б ставити завдання відповідно цього закону. Можливо б тоді б деякі зрозуміли, що їм треба робити. Ну, а що стосується взагалі спроможності забезпечити і економіку, і Збройні сили відповідною кількістю мотивованих, навчених і добре забезпечених людей, а самі Збройні сили зброєю, боєприпасами до цієї зброї, можливо, б тоді ситуація була значно краще. Але всі вище перераховані мною фактори не виконуються системно і виконуються на рівні, знов-таки ж, от дрони показали класний результат. Все, побігли за дронами, забули про іншу систему. Але в певних моментах дрони це також не є панацеєю від вирішення всіх проблем. Ну і саме головне, побігли за дронами, але забули про людей. Ось росіяни чітко вираховували слабкі місця в українській армії
і вже з літа минулого року системно почали полювання не за технікою Збройних сил, хоча також це є. Їх левова частка зусиль направлена на пошуки знищення операторів цих дронів. І вони створили свою величезну кількість підрозділів з загальною назвою Рубікон і значно зменшили наші наступальні спроможності. І на певних ділянках певні бригади були змушені відступати, тому що були знищені всі ті, хто керували українськими дронами. А перейшло півроку, і тільки через півроку піднялось питання про формування підрозділів, які були зроблені за зразком тих самих Рубіконів. У нас це зроблено? Ні. Тому ми достатньо часно інертні, і коли президент ставить завдання, треба зрозуміти, що президент ставить завдання, які йому написали. Так? А ті, хто пише, включаючи і той самий Федоров, і включаючи той самий Зеленський, люди, які достатньо часто не розглядають спроможних Збройних сил зсередини, бо вони взагалі не розуміють, що таке Збройні сили, бо жоден з перерахованих мною людей в армії не служив. І це, мабуть, найбільша проблема. Складно зрозуміти процеси. Це все одно, що ми ставимо завдання стоматологу вилікувати питання, що стосується там серцевих якихось там проблем. Загальне розуміння є, що десь воно там, де воно знаходиться, а як воно лікується, то занадто складно. От так от. Яка ймовірність того, що у Федорова вийде все ж таки? Ніякої? Чи є така ймовірність? Дивіться ж, питання ж не в одному Федорові, а питання в тій команді, яку він зможе навколо себе об'єднати і зібрати. Певні там такі цікаві вже прізвища з'явилися, розкручені, шикарні, які давали, скажімо так, в інформаційному просторі гарні відосики, давали певний результат для фронту, але наскільки це буде направлено на підняття рівня обороноздатності нашої країни, ну, час покаже. Ну, покаже, але єдине, що, знаєте, у нас же, якби, ну, мені здається, часу на експерименти у нас немає. Я можу помилятися, але мені здається... Це ваша точка зору, а от у влади зовсім інша точка зору, вони з цим часом не рахуються. Так само вони і не рахуються з доцільним використанням коштів на цю оборону. Тому у нас зовсім інші критерії оцінки ефективності у мене і у вас, ніж ті, хто нами керують. Пане Сергію, в мене запитання по указу президента, бо це має відношення як до вашої фахової освіти, так і до вашої роботи в РНБО. Зеленський затвердив нову структуру плану оборони України. Президент доручив Кабміну, увага, за участю СБУ, Служби зовнішньої розвідки та НБУ підготувати план оборони відповідно до цієї структури. Після внесення змін оновлений план буде представлений вже на розгляд РНБО. От мені лише невідомо, куди поділися тут з цієї структури Генштаб та ЗСУ. Чи йому теж не доручено приєднатися до підготовки плану оборони? Чи це нормальна практика, і чи просто вони не приймають участь про оборону, або наш Верховний Головнокомандувач про них забув? От ви, як військовий і екс-член РНБО, можете це прокоментувати? Дилетантство. Ну що, ну це що, от настільки примітивна ситуація? Ну так і все. А ви як хотіли? Ви ще раз кажу, ви рівень Там власного життєвого досвіду, власної освіти намагаєтесь вкласти в людей, які безпосередньо просто вміють читати тексти, не більше ніж. Тобто я правильно розумію, що це, ну, маячня. Не може бути, щоб план оборони створювався без залучення Генштабу і ЗСУ. Ну, якщо люди, які опрацьовували цей документ, сприймали, що Збройні сили є просто рушійною силою тих спроможностей, які є в державі, то можливо. Але ми хочемо перемогти, але абсолютно не розглядаємо питання, хто приймає участь в головних діях, що стосується перемоги. Збройні сили. А Збройні сили тісно пов'язані з спроможністю економіки, забезпечення потреби цих Збройних сил. А також в ідеологічному плані тісно пов'язані з бездіяльністю міністерств, які не займаються національно-патріотичним вихованням, не займаються безпосередньо підготовкою населення. Тому нічого, я абсолютно нічому не дивуюсь. Чому для них Збройні сили це просто виконавці. Виконавці чого?
якихось забаганок. З моєї точки зору, саме військові мусили б сказати, що саме їм потрібно, аби бути успішними, в якої кількості їм потрібна зброя, боєприпаси, в якому обсязі фортифікаційні споруди мусять побудовані на яких ділянках України, і яким чином готувати населення. Якщо цього немає, то це взагалі ні про що. Я насамперед з цим погоджуюсь, але мені здається, що, ну, як мінімум, Сирський міг сказати: Володимир Олександрович, алло, ну, прокинься, як можна взагалі створювати план оборони, ну, як і план перемоги. До речі, де той план перемоги, який Зеленський писав, хто його втратив, де його викурили, невідомо. Так от, ну, треба ж як залучати. І більше того, я поговорив з деякими злими язиками і кажу: скажіть, будь ласка, а як так сталося? І мені сказали найцікавіше, що Зеленський не диктовує, або там ще дехто надиктовує, і навіть ті, хто знає, ну, що треба виправити, мовчать, бо знають: скажеш слово всупереч, тебе звільнять. Чи нормальна це практика? Ну, це так воно є. Так воно є. Ще раз кажу, проблема полягає в тому, що відсутність розуміння законодавчої бази України приводить до того, що вони самі з ходу придумують собі якісь проекти. Найкрутіший і найрозводняковіший проєкт – це Офіс Президента, який абсолютно не відповідає Конституції України, і ніхто з цим не париться. Те, що незрозумілі радники виступають і дають заяви на рівні відповідальності президента і не несе відповідальності за заяви, ніхто з цим не париться. Їм начхати на закони, їм начхати на точку зору суспільства і їм начхати на сприйняття світової спільноти. Як так? Є закони, але ви їх не виконуєте. Мені нема що додати. Знову. Але дивіться, Зеленський висловив своє ставлення щодо того, що багато українських чоловіків перебувають за кордоном у той час, як армія потребує підсилення. Що ж самої можливості посилення армії за рахунок тих українців, що за кордоном, то президент заявив, що дуже хочеться, щоб допомогли тим військовим, які на фронті, у яких через те, що іноді бракує хлопців, немає навіть ротації. Знаєте, я ж дуже часто критикую президента, але тут я з ним погоджуюсь на 100%, що якщо людина не служила і виїхала за кордон без підстави взагалі, то бажано переконати людину повернутись і приєднатися до війська. Ну, це потрібно країні. Президент міг би дати приклад подібної поведінки, якщо б переконав, наприклад, Міндіча повернутися і приєднатися до ЗСУ. Але і про внутрішній, давайте відверто, внутрішній ресурс не варто забувати. Тим більше, що Володимир Олександрович каже про справедливість і про те, що хтось повинен замінити хлопців на фронті, поки вони можуть скористатися можливістю піти у відпустку або під час ротації. Ну, наприклад, погодьтесь, наших хлопців могли би замінити на фронті Єрмак і Баканов, Трухін і Малюська, Чернишов, Іванов і Петров, та ще багато хто з вільно гуляючих по Гудвайну і київських ресторанах публіки. Володимир Зеленський, от мені цікаво, він бачить потенціал в цьому, чи тільки тих, хто виїхав? Бо я його бачу. І тож, коли буде заклик до друзів, президента, його бізнес-партнерів, колег, однокласників та членів команди, щоб вони власним прикладом підтримали ЗСУ і допомогли хлопцям піти у відпустку та на ротацію. Як ви вважаєте, коли ми це почуємо? Скоріше в мене волосся на голові виросте, ніж це ви почуєте. До речі, що не заважає і всім цим людям нормально ходити по київських ресторанах, а також виконувати вказівки влади. Ну, наприклад, Іванов системно обрехує і мочить Залужного. Найцікавіше, мені дуже сподобалось, мені скинули декілька військових, говорить, бачив, людина, яка ніколи не служила, яка уникає відповідальності за те, що не служить і переховується від мобілізації, яка отримала бронь в улюбленому в енергоатомі, в підряднику енергоатома, який дуже любить Міндіч, вона розповідає, оцінює військові статті Залужного. Ну, це так, для розуміння. І в мене тільки одне запитання. А влада що, не може більше нікого використовувати для атак на Залужного, тільки зашкварених от таких от пацаватих, чи що? Ну, по-перше, що стосується, ви кажете словом, ховаються від мобілізації. Вони абсолютно від мобілізації не ховаються. Ну як, одного Петрова сховали на кладовище. Вибачте.
Я вам просто поясню, як вони можуть ховатися, коли захищають представники, їх охороняють представники певних спецслужб України, і точно ТЦКшники до цих вундеркіндів не підійдуть. Це не є такою таємницею. Тому вони себе так борзо і ведуть, і навіть коли лякали відкрито, що якщо ви там десь щось не так, то я вам, Андрію Борисовичу, скажу і вам всім кирдик. Наступне, що стосується оточення президента, ну, ще раз підкреслюю, скоріше волосся в мене на голові виросте, ніж Міндич піде служити. От в ізраїльську армію його можуть призвати, з урахуванням, що він уже громадянин Ізраїля і точно не громадянин України. Тому він абсолютно скаже, якого хрена я мушу йти. По віку не можна. Та при чому тут по віку? По віку. У нас 60-річних призивають і навіть не питають, можуть чи не можуть. Зброю в руки і пішов. А там закон, пане Сергію, там 40 років, все, закінчилася служба. Та питання зараз не в спроможності Ізраїля. Питання в небажанні президента зробити закон однаковим для всіх. Президент рахує, що для своїх існують окремі правила, а для інших існує закон. От і все. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтеся зараз з паном Сергієм, чи може він помиляється і все оточення Зеленського навпаки воює? Може його найближчі друзі, бізнес-партнери, колеги по сцені і ті, хто ще нещодавно були режисерами «Слуг народу», а зараз торгують енергетикою, як би дивно це не звучало, так от, може всі вони якраз зараз тримають оборону десь під Куп'янськом чи Покровськом, не дають ворогу прорватися до Лиману, зачищають Запорізьку область біля Оріхова. Може, ми просто не знаємо? Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є справедливість і закон однаковий для всіх, чи є друзі президента і всі інші? Напишіть, це важливо. І чи може хто когось ви знаєте з ближчого оточення Зеленського, хто воює? Дуже хочеться дізнатися ці прізвища. Пишіть, це важливо, бо ми теж можемо з паном Сергієм помилятися. Тож пишіть. Закон один для всіх. Чи друзі президента над законом? Це важливе питання. До речі, з питання того, що чоловіки за кордоном, міністр культури Тетяна Бережна заявила, що вже 2,4 мільйона молодих людей вже виїхала з України за час повномасштабної війни. Канцлер Мерц каже про те, що Володимир Зеленський і його оточення зробили все для того, щоб молодь поїхала, хоча повинна була залишатися в Україні, якщо не служити, то забезпечувати потреби економіки. Але Зеленський відкрив так можливість, щоб всі поїхали, навіть не пояснивши, що це не тимчасово, можна буде їхати постійно. І ніхто з них не повертається. Переважна більшість не повертається. Але, до речі, а як там поживають програми мотивації повернення, про які казали Верещук і Чернишов? І скажіть мені, будь ласка, що взагалі варто зробити, щоб якомога більша кількість українців, ну, дійсно, в них з'явилось би бажання повернутися? Чи можливо це, чи ні? Бо, наприклад, ООН зараз каже, що повернеться десь 3 мільйона там, з гаком, але в яку країну повернеться, коли вони повернуться, як повернуться? Що треба робити для того, щоб українців була мотивація повертатися в Україну? Гарне питання, але я більш ніж впевнений, що при нинішній владі бажання тих, хто виїхав за кордон, повертатись немає. Це перше. Друге, ті, хто навчилися відрізняти слова і дії влади, то точно владі не вірять, на жаль. Влада абсолютно не відповідає за свої слова. Ну і саме головне, більш ніж достатньо факторів, які б зацікавили людей до повернення в Україну. Але влада їх не хоче використовувати, і, мабуть, це найбільша проблема. Боротьба за розум і серця українського народу, яка підтверджується не тільки словами, але й діями. На жаль, от слова і дії владі не відповідають, тому і віри немає. А що треба зробити? Ну, час покаже. Я не хочу поки що давати підказки цій зеленій владі, бо вони, скільки їм не підказують, все одно не роблять цього. А якщо роблять, то роблять через сраку. Це, знаєте, як гра на піаніні. В своїй більшості люди грають на фортепіано руками, а оця влада грає не руками, і музика не дуже така складна. Ну, чим грають, така і якість музики. Все зрозуміло. Але дивіться, от зараз ми кажемо про молодь, яка виїжджає, давайте про молодь, яка залишилася. СБУ затримала 17-річну дівчину, яку російське ГРУ завербувало для розвідки.
Бурштинської ТЕС і ТЕЦ, які є поряд. Вона фотографувала периметр, фіксувала ТЦК та надавала координати готелі, де живуть військові. І ця новина з Франківщини. Ну, щоб для тих, хто скаже, це східняки. Ні. Давайте не ставити такі маркери і не думати шаблонами. Ні, це Франківщина. І їй 17 років. Шпигунство на користь ворога у 17 років. Скажіть, будь ласка, що не так з українськими підлітками? Де провал у патріотичному вихованні? І чи можна це виправити? Я знаю, ви цим займалися. Провалів як абсолютно ніяких немає. От про що ви говорите? Який провал? Провал – це коли щось роблять. А коли нічого не роблять, то провалу немає. Відсутність національного патріотичного виховання – от єдина фраза, яку можна сказати. Якби щось робили і там щось не допрацювало, то це провал. А якщо це відсутнє, то безпосередньо воно і немає. Так само, як нема абсолютно ніякої роботи з боку влади по героїзації тих, хто реально воює. А реальне питання національно-патріотичного виховання, єдине, про що можна сказати влади, це створення національного цвинтарю в Мархалівці, де героїв ховають в болоті. Ось реалії відношення влади до національного патріотичного виховання і пам'яті тих, хто загинув за цю країну. Але, пане Сергію, ну дивіться, залишати так не можна. Дійсно, величезну кількість підлітків залучають для диверсії шпигунства. При тому, ну, в мене питання навіть до виховання в родині. Тут не завжди треба казати все на державу, але родина, яка не може виховати дитину для того, щоб вона дала собі раду не працювати на ворога, це проблема. Все ж таки, на якому етапі... Пане Бориславе, я вас переб'ю і пробачте. Все ж таки, зрозумійте. Ви правильно піднімаєте питання, що левову частку з 3 до 21 року дитина проводить не в родині, а поза її межами. Бо в родині вона спить, робить уроки і на вихідних, які зустрічає з батьками. Левова частка дитина знаходиться під впливом держави, але держава абсолютно не хоче займатися національно-патріотичним вихованням взагалі. Ви відкрите функціонал Міністерства освіти і прочитаєте, що Міністерство освіти не вчить. Воно надає послуги. Прибрано це все. І величезна кількість міністерств, які піляють гроші на національно-патріотичне виховання, цим відповідним чином не займаються. Я вже не кажу, задаю питання, а хто в цій країні відповідає за національно-патріотичне виховання, яке міністерство є головним в цьому? Немає. Я намагався створити в свій час, коли працював РНБО, потужну систему, і навіть були опрацьовані концепції, відповідне рішення Ради нацбезпеки і оборони. Але потім влада це все заморозила. Спасибо Данілову і Зеленському, за відсутність героїв, які б хотіли воювати за цю країну. До речі, це величезна проблема, тому що відсутність національно-патріотичного виховання дає шкоду вже не за декілька років, там за 10, а вже зараз. І ми це бачимо. І цей випадок з цією дівчиною – це, на жаль, не окрема історія. Таких випадків доволі багато. Росіяни масштабно проводять свої операції і, на жаль, вдало вербують українців. Але от ви зачепили історію з військовим кладовищем. Знаєте, я взагалі подивився на реакцію суспільства на цей скандал навколо цвинтаря, і мені стало сумно. Ну, відверто сумно. Багато хто написав пост на захист за вказівкою. До речі, чи бачили ви ці дописи, чи ні? Бо в мене відчуття було, що коли... Ці дописи я бачив, і чому ви дивуєтесь? Військові, коли знаходяться на військовій службі, є ментально рабами. Вони виконують забаганки влади і мовчать. І коли я прочитав пости, які написали представники різних родів Збройних сил в підтримку цієї ідеї, мені стало сумно. Мені також стало сумно. І я просто хотів би задати цим мудракіндам, що писали ці пости, чи хотіли б вони, щоб їхніх побратимів, не дай Боже, якщо вони загинуть, ховали в болоті. От яка відповідь. Я вже не кажу, яку загрозу створює безпосередньо продовження цієї тематики, бо тут з точки зору чисто фізіології, людське тіло в землі розкладається до рівня кістяка абсолютно десь на рівні 7 років. І ці попередні 7 років воно розкладається і
інфекції, бактерії можуть попадати що у ґрунт. А з урахуванням, що там не ґрунт, а болото, то це болото безпосередньо може переносити інфекції абсолютно спокійно. І ці інфекції можуть абсолютно спокійно в той самій Мархалівці заразити різними типами хвороб громадян тої Мархалівки. Ну а далі можна вже рознести це по всій Україні. Тому з точки зору навіть звичайних питань санепідемстанції треба було б зрозуміти, що це проблематично. Але тільки на проєктну документацію було витрачено 400 мільйонів, а ні користі ніякої нема, ні поваги нема. І крім того, я так розумію, що можливо будуть проблеми в майбутньому, що стосується продовження діяльності цього цвинтаря. Але дивіться, ну давайте відверто ж. Я бачив, що писали ті, хто по вказівці, але були і ті, багато хто не розуміє суті, але все одне впряглися. Вони навіть не розуміють, що це тест на те, що прогнути суспільство, коли під гаслами ті, хто біля керма, роблять те, що вважають за потрібне, і кладуть свій статевий орган на закон. Бо відверто було порушення законів. Виділення землі було з порушенням, до речі, виділяв землю тоді, коли сьогоднішній генпрокурор Кравченко очолював Київську область. Це дуже цікаво. Я хотів би почути від нього пояснення, бо експерти тоді казали про це, що це незаконно. Ті люди, екологи, гідрологи, всі інші казали, що це буде нести проблеми для навколишнього середовища і для людей. Казали, що там болото. Все пояснювали, але ні. Більше того, зараз намагаються законне рішення суду прикрити. Це боротьба за землю. Там не можна нічого робити на цій землі. Але ще один момент. Я побачив, як Кротевич сказав, а давайте це обійдемо закон, обійдемо тим, що хай прийме Верховна Рада потрібне рішення. Наскільки це взагалі розумна історія? Знаєте, нема слів, є тільки матюки. Тому розумне, законне рішення. Ви хочете почути від мене, чи розумію я дії влади, що стосується неповаги до громадян, які загинули за Україну? Ні. Я багато разів бував на Релітонському кладовищі, і я розумію, як мусить бути побудовано центральне військове кладовище. І та повага, яка є від Сполучених Штатів до тих, хто загинули незалежно Сполучених Штатів, можна приїхати в будній день і подивитися, як воно. А краще все ж таки приїхати напередодні Різдва. І ви побачите, а там 440 тисяч поховано людей під час війн Сполучених Штатів. І ви побачите 440 тисяч вінків, 440 тисяч лампадок. От навіть в цьому. Крім того, ви побачите величезну кількість в вихідні дні, величезну кількість шкільних автобусів, де вчителі приїжджають разом зі своїми учнями і, проводячи екскурсію по цьому кладовищу, розповідають історію Сполучених Штатів на прикладі тих, хто загинув. І діти називають імена героїв різних війн за історію Сполучених Штатів. І я розумію, що це є один з факторів національного патріотичного виховання. А тепер задаю питання, чи захочуть батьки і вчителі, щоб їхніх дітей повезли на болото, і реально діти замість сприйняття отримали зовсім інше сприйняття, бо вони побачать, в якому стані знаходяться могили тих, хто загинув за цю Україну. На жаль, ви праві, я визнаю це, але ж багато хто це. Проблема в іншому. Проблема в тому, що замість того, щоб не створювати проблему, її створюють, а потім все одним намагаються протягнути через п'яту точку. Це неймовірно. І, до речі, коли ви кажете про вінки, лампадки і все інше, оце є справжня повага і підтримка системи, а не те, що зробили у нас в Мархалівці. І, на жаль, ще один момент. Там знали, що порушували закон. Бо в Києві будують меморіальне кладовище без порушень, у Львові, в інших містах. І ми бачимо, що є деяка традиція культури, закони, які поважають. І тільки в Києві, де захотіли розпилити декілька мільярдів гривень, вдало це зробили, але, як завжди, з порушенням закону. Мені лячно від двох моментів. По-перше, що влада ніколи не зупиняється, і навіть загиблі герої не зупиняють її, щоб збагатитися, а по-друге, що є завжди ті, хто, не розуміючи питання, готові впрягатися за владу. Це завжди було ще при Радянському Союзі, коли за сильну руку і за волю партії готові було впрягатися ті, хто потім ставали жертвами цієї сильної руки і волі партії.
Дивіться, я не знаю, ви дивилися мої ефіри з Сергієм Ваганяном? Так. Один з цих ефірів подивився держсекретар одного з міністерств іноземних справ європейської країни. Ми з ним товаришуємо доволі давно, ще коли він працював як дипломат в ПАРЄ. Так от, він сказав мені, що якщо б це сталося в країні у них, то це призвело би до взагалі зміни влади. У нас тиша, повна тиша. Найближчий товариш Зеленського, якого той привів в СБУ, створив там корупційно-клептократичну систему, яка займалася всім, від контрабанди до рекету, від хабарництва до торгівлі санкціями. І тиша з боку влади. Більше того, величезна кількість ЗМІ боїться підіймати цю тему, тому що ця людина, Баканов, найближча до Зеленського. Більше того, коли Олексій Гончаренко, хто би як до нього не ставився, але запросив Баканова собі на ТСК, щоб той дав пояснення, Печерський суд ініціював питання держзради з боку Олексія Гончаренка за його вислови. В мене тільки одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, а як реакція з боку Зеленського не повинна бути? Це перше. І друге, торгівля санкціями. Це просто злочин по збагаченню, чи це вже держзрада? Дивіться, що стосується торгівлі санкціями, там же ж не тільки Служба Божа. Служба Божа безпосередньо працювала в тісній взаємодії з паном Даніловим. І Данілов, мабуть, найбільше заробив на цих санкціях в порівнянні з Службою безпеки. А що стосується гри закону по відношенню до інших, якби це було, можливо, б цього ніколи не сталося. А що стосується створили систему, і в попередні роки діяльності певних структур Служби безпеки України і при попередніх президентах, на жаль, інколи монетизація була основним завданням для певних співробітників Служби безпеки України. Я не кажу про всіх, але деякі з них точно звикли заробляти гроші, використовуючи закон у власному сприйнятті. Ти не хочеш платити, в тебе з'являться проблеми. Це було постійно, просто при цій владі, при приході цих людей, це було поставлено взагалі на суперпроблему, бо з'явилися додаткові важелі впливу під назвою санкції. І президент мовчить, він завжди мовчить. Він ніколи не говорить про ті речі, які просто неподобство. Крім того, як же він буде говорити про тих, кого він сам привів. Влада проблеми, ми мовчимо, якось розсосеться або в інформаційному просторі це відволіче увагу від іншого. Ще раз кажу, була проблема з Єрмаком, і коли вона вже просто вийшла на найвищий рівень сприйняття дискредитації самого Зеленського, вони його поміняли. І поміняли настільки успішно, що вже український народ забув про попередню діяльність влади і вже навіть все простив. Вони такими самі інформаційними вкидами швидко формують собі індульгенцію, і коли ти задаєш питання, як же ж так, воно ж було, та що ви говорите, все, він уже виправився, цар вже класний, бояри козли. Дивіться, але тут є ще один момент. Цей Ваганян, він називає людей, які сьогодні працюють в СБУ і в інших органах. Більше того, наприклад, він називає Доровських, очільник Одеської СБУ, Одеської області. Він називає Швеця, якого в СБУ знають всі. Він називає Капелюху, він називає Свинцицького. І більше каже, що той робить, але мені підтвердили, що Свинцицький не тільки виконує замовлення під заказ, але ще й є тою людиною, в якої є якою замовляють експертизу представники НАБУ. Навіть Бігус по Свинцицькому зробив величезне розслідування. І взагалі ніяких рухів, нічого немає. То що відбувається? Граб, гвалтуй, ріж гусей, але нічого не буде. От що повинно було статися, щоб відреагували? І, до речі,
Це не є круговою порукою, то, що ми зараз спостерігаємо. Це є просто кругова порука. Ну, як можна коментувати довго і розкладно, коли це просто називається чудовим словом – кругова порука. І якщо тільки з цієї кругової поруки одного притягнуть до відповідальності, система, яка створена цією владою, посипеться моментально. Тому, що б вони не робили, вони до одного покривають і дають спроможності цим людям безвідповідально пропасти, а в багатьох випадках виїхати за кордон. От і все. Це кругова порука. Це мафія. Мафія, яка безпосередньо у тісній взаємодії з силовими структурами керує цією країною і заробляє на ці країни. Ми обрали людей, які не хочуть турбуватися про тих, хто їх обрав. Ми обрали людей, які заробляють на тих, хто їх обрав. І ми обрали людей, які абсолютно чхали на відповідальність за свою діяльність чи бездіяльність. Пане Сергію, я після останнього ефіру з Ваганяном зустрічався з людиною, яка дуже добре розбирається на митниці, була при, скажімо так, всіх владах, і вона мені сказала, ця людина, що ця система побудована була при Януковичі, при Порошенко її не знищили відверто, а зараз її навіть посилили і збільшили. Ті люди, які працювали ще тоді при Януковичі, бо знають, як вона працює, і перехопили контроль над нею. Що повинно статися, щоб ця система була знищена? Тільки зміна влади, чи наступна влада теж захоче взяти під контроль цю систему, контролем митниці, корупції, поборів і всього іншого? Бо, як не дивно, у нас чомусь представники правоохоронних і силових структур від СБУ до ГУРу, від ДБР до БЕП, від прокуратури до суддів, від ТЦК до МСЕК, величезна кількість цих працівників, не всіх, але величезна кількість використовує свою посаду тільки для персонального збагачення. Що повинно статися з українцями, щоб вони змінили своє ставлення? Що треба служити державі, зайти в історію і гідно жити, а не просто вкрасти і втікти? Закон мусить працювати однаково для всіх. А коли закон перекручує і виправдовує негідників, а патріотів сажають, тоді порядку не буде. Український народ мусить зрозуміти, що час для перегляду попередньої діяльності незалежної України, починаючи з 91-го року, вже настав. І якщо ми далі будемо мовчати і закривати очі і прощати словами «ну зараз не на часі, зараз війна», то і далі ми будемо стадом мовчазних рабів в вишиванках не більше ніж. Можливо, все ж таки треба вже з рабів ставати воїнами в своїй свідомості. Але, на жаль, влада нічого для цього не робить. А уже зростання власної свідомості – це проблеми громадян і їхнього виховання в їхніх родинах. Бо держава на державному рівні цим взагалі не хоче займатися. Тоді так простіше керувати. І це ж ті питання не тільки до цієї влади. Всі попередні президенти, підкреслюю, всі, нічого не зробили для виховання нового сприйняття реалій, виховання національно-патріотичного населення України і формування цінностей, які б об'єднували українське суспільство. Ну що ж, давайте сподіватися, що будуть зміни, і влада все ж таки в Україні буде така, яка буде... Зміни будуть, коли ми їх зробимо. Пробачте, що додам. Сподіватися ми можемо тільки на самих себе. На прозріння і розумнішання нашого керівництва абсолютно не треба на це сподіватися. На маніпуляції з боку влади ми можемо. Тому ще раз кажу, наше майбутнє залежить від нас, від наших дій і від наших слів. Є така фраза, як Боженька сказав, от той самий випадок. Ну давайте змінюватися, бо хто як не ми може змінити країну на краще. Пане Сергію, дякую за сьогоднішнє спілкування, дякую за відповіді на складні і дуже неприємні питання, але дякую за те, що кажете чесно і не намагаєтесь вішати локшину людям на вуха. Це важливо. Дякую, до нових зустрічей. На все добре. Друзі, хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні були з нами. Ну, не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити. Я сподіваюся, ви це зробили. Але головне, робіть висновки. Працюйте з цією інформацією, використовуючи свої аналітичні вміння і критичне мислення. І тоді будете розуміти, які сценарії найвирогідніші, як мінімізувати негатив і як отримати максимальний позитив для держави і суспільства. І що треба робити, щоб Україна вистояла.
Працюємо разом, і тоді все буде Україна. Але головне, не забуваємо, підтримуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ і робимо так, щоб майбутнє України залишалося. Дякую, що дивились. Па-па.